всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в обласному драматичному театрі відбудеться прем'єра вистави «Майська ніч» за повістю Миколи Гоголя. Над нею працювали 2 місяці. Перед прем'єрою наша знімальна група побувала на генеральному прогоні музичної комедії режисера-постановника В'ячеслава Жили. У ці хвилини відбувається генеральна репетиція музичної комедії «Майська ніч». Актор Олександр Папуша у ролі голови залицяється до Галі, яку грає акторка Юлія Хміль. Прочитав все, що було зроблено до того. І зробив таку сучасну адаптацію, щоб людям було цікаво, сучасно, з гумором, бо я дуже люблю Гоголя. І це вже трилогія у нас виходить. Була «Ніч перед Різдвом», «Сорочинський ярмарок» і тепер «Майська ніч». Стилізовані танці поставила хореограф зі Львова Нінель Збєрі. Стиль, ну я би не назвала це якимось окремим стилем, тому що він, називаємо так, театральний. От, театральний – це еклектика хореографічна. От, є в певних номерах є стилізація українського фольку, от, десь використовується там твіст трошки, десь, тобто еклектична побудова така хореографії. Над виставою актори працювали 2 місяці. Нам, як акторам, було дуже цікаво працювати і з хореографом, і з композитором, тому що зовсім інша подача, зовсім якісь, можна сказати, інша манера роботи. Артисти у виставі зайняті у подвійному складі. Роль Левка грають актор Євген Лацік та заслужений артист України Андрій Малінович. Сама специфіка власне даної роботи, так? Воно взагалі тягне на мюзикл якийсь. Дуже багато співу, дуже багато танцю, дуже багато світла і фантасмагорії різної. От, тому як такої ролі тут її мінімум, але максимум є співу танцю. І тут від актора потребується максимум зусиль, аби пластично і голосово передати от, власне, все те, що Гоголь намагався передати людям. У постановці «Майської ночі» поєднують гоголівську містику з реальністю, використовуючи сучасну музику композитора з Києва Юрія Звонаря. Марія Котенко, Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні у Тернополі в торгувально-розважальному центрі «Подоляни» відбудеться благодійний гаражний розпродаж. Виручені кошти спрямують на лікування та придбання необхідних речей для безпритульних тварин, повідомляє керівник благодійного фонду «Вірні друзі» Алла Ляпандра. Тернополяни можуть приносити і продавати іграшки, книги, посуд, прикраси та сувеніри, каже Алла Ляпандра. Завтра, 14 жовтня, о 10:30 на театральному майдані Тернополя відбудуться заходи до Дня захисника України та Дня українського козацтва. Про це повідомила прес-секретар обласної держадміністрації Ірина Кошіль. Об 11:30 священнослужителі проведуть молебень та покладуть квіти до могил загиблих воїнів АТО на Миколинецькому кладовищі. О 19 годині Тернополем пройде піша хода від Архікатедрального собору до пам'ятника Героям Небесної Сотні на площі Героїв Євромайдану. Також у Чорткові о 9:20 на площі Героїв Євромайдану пройде хода військовослужбовців місцевої частини. О 16 годині у парку культури та відпочинку Чорткова відбудеться концерт за участі дитячих аматорських колективів народного ансамблю танцю з Кам'янця-Подільського «Кам'янчанка». Про це нам повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. У Кременці о 12 годині біля будинку районної ради проведуть молитву за Україну та український народ і театралізоване дійство «Слава Україні! Героям слава!». Про це нам повідомив міський голова Олексій Ковальчук. Це вся інформація на цю годину. Я бажаю вам вдалого вихідного дня. На все добре!